Головний сержант взводу, в якому служив Віктор Пасіка, Денис Болтян, згадує, того дня був на взводно-опорному пункті. Прозвучала доповідь з того поста, там, де він ніс службу, що в нас 300-й. Прозвучала доповідь, що в нас 300-й. Я бігом взяв бронекаску, побіг. Коли вже прибіг на місце, я вже дізнався, що вже 200-й, що там вже, що все. Що далі вже не треба там швидко евакуація там. І я почав з хлопцями витягувати вже його. Це поблизу села Південного, напроти Горлівки. Денис Болтян згадує день загибелі побратима так. Саме в той день. Він запам'яталося на все життя, напевно. Він зготовив борщ. Дуже-дуже смачний борщ. Саме той самий день зранку. Він зготовив борщ. Я йому сильно подякував. Дуже смачний борщ був. Підполковник, командир військової частини А-3892, де проходив службу Віктор Пасіка, Володимир Бабанін, каже, знав загиблого з першого дня, як очолив частину. Я з Віктором познайомився у 18-му році, з тих пір, як я очолив цю військову частину. І цього часу мені було достатньо зрозуміти, що це людина з великим серцем, людина, яка безмежно любила життя, ще більше безмежно любила свою родину, своїх близьких, доньку, онуків. А ще саме більше, напевно, він любив Україну. Своїм прикладом особисто доводити молодому поповненню і молодим військовослужбовцям, як потрібно боронити рідний край. Служити на схід Віктор Пасіка пішов з тролейбусного управління, де багато років працював водієм, розповідає його колега Михайло Коротинський. Як він навіть приїхав за то, казав, що останній раз оформлявся на пенсію. Він казав, Міша, ще чуть-чуть, і я буду щасливіший дідусь. Але бачите, що случилась біда, що ми не судилися, що ми потирали вірного товариша, друга і сім'янина. Церемонія прощання проходила у Хмельницькому за особливим протоколом зі збільшеною кількістю особового складу і почесною вартою. Про це Суспільному сказав заступник обласного військового комісара Петро Кулик. У зв'язку з цим доньці загиблого грамоту пошани та скорботи вручив командувач військ оперативного командування «Захід» генерал-майор Сергій Шаптала. Від цього особового складу військ оперативного командування «Захід» висловлюю щире співчуття по втраті молодшого сержанта Віктора Степановича. Вшановуючи вічну пам'ять від головнокомандувача Збройних сил України, дозвольте вручити грамоту пошани та скорботи доньки. Поховали полеглого Віктора Пасіку на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.